голови обласної державної адміністрації, я думаю, що у Вінницькій області, в районах Вінницької області нам потрібно розпочати широкий суспільний діалог. Нам потрібно сьогодні, я просив би вас, почути представників органів місцевого самоврядування, сільські ради, сільські голови, селищні голови, районні ради. Ми маємо всі об'єднатись для того, щоб напрацювати рішення, які в першу чергу будуть задовольняти більшість мешканців Вінницької області. Для нас це є принципово сьогодні важливо. І ми розраховуємо, що органи влади на місцях роблять все залежне від себе для стабілізації ситуації і для поступового руху вперед. І нам всім, незалежно ні від чого, потрібно пам'ятати, я про це вже говорив. У моєму серці є два прапори. Це прапор України, прапор нашого міста, області. Але ми повинні пам'ятати одну річ. Що би хто не говорив, а Україна понад усе. Дякую всім за увагу.